Прилетіло до сусідів, у нас пошкоджено два пластикових вікна, покрівля пошкоджено, паркан пошкоджений, фасад трошки уламками пошкоджений. Цинізм росіян не має меж. Просто посеред дня ворог вдарив по дитячому садочку Нікополя. Про наслідки розповідає директорка пані Інна. Каже, це перше влучання. В момент атаки в приміщенні були тільки співробітники закладу. Надіємося, що останнє. От якось бухмилував, нічого. Слава Богу, що всі живі, здорові. Саме ніяких потерпілих немає. А кількома годинами пізніше окупанти атакували Нікополь з артилерії та безпілотників. Постраждали приватні та багатоповерхові будинки. Місцеві прибирають територію після обстрілів, лагодять вікна та викидають друзки скла. Раїса Олексіївна розповідає, пощастило, що в момент атаки її не було вдома. Тиждень тому окупанти вщент знищили будинок жінки. А нині вороже залізяче потрощило і її квартиру. Згоріло, не то що постраждала, згоріло, і криші побиті, все побито. 2 числа був прильот, сентября, а тепер сюди прильот. Так що тут теж, вон там стекла полетіли, опять вікно розбито, балкон розбито, 2 вікна розбито. Уламок ворожого залізяча прилетів і в оселю пані Світлани, пробив вхідні двері. Жінці пощастило, була в одній з кімнат. Ховаємося в квартирі, а в підвал ми не йдемо, вдома знаходимося. І ти ж не знаєш, яку хвилину може воно прилетіти. Цей багатоквартирний будинок страждає від обстрілів вже втретє, але підрахувати збитки наразі неможливо, говорить керівник ОСББ. Бо частина людей, тікаючи від війни, виїхала з міста. Вибух стався поблизу першого під'їзду. Там повністю перший під'їзд посипався. І балконні блоки, і всі вікна. До речі, ті, які тільки відновили після минулої атаки. Ремонтувати понівечене житло місцевим допомагають волонтери. Наразі надаємо гуманітарну допомогу, а саме це будівельні матеріали, ОСБ, листи та брезенти, тарпаулін називається у нас, та непродовольча група товарів, це ліхтарики та ковдри. Також на місці надаються консультації, надається гаряча лінія нашої організації. Окрім Нікополя, росіяни постійно атакують і інші прибережні території. Під прицілом ворога постійно також Мирівська, Марганецька та Покровська сільська громади. Там побиті об'єкти інфраструктури та потрощені десятки житлових будинків. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.